досить присіпців, обставинах нас досі корупція. Ми досі не справилися з тим, що хтось приходить до влади для того, щоб щось змінити. Цьому потрібно, у вас не краю цього. В новому уряді краски не будуть. Що зараз країна нарешті зможе увімкнути п'яту швидкість і впевнено рухатись шляхом змін. Я дуже радий, що у нас з'явився парламент, який готовий дійсно працювати, не займатись популізмом, не завалювати важливі рішення тисячами безглуздих поправок, а втілювати реальні реформи, яких втомились вже чекати і громадяни України, і весь цивілізований світ. Народу, ми всі хочемо створити нашу державу європейську. Великою господинкою і Володимир така. Це я ситуація з Володимиром Володимиром. Я вас дуже прошу. Прогулки. Я вас дуже прошу. Кнопкодавство. Вся Україна вас дуже просить. А тільки конструктив та щоденна пробігна робота на благо українського народу. Або, не дай Боже, ви увійдете в історію як парламент, який проіснував найменше один рік. Фактично, це ваш, це наш. Випробувальний термін, повірте, я вже знаю, що розпускати Верховну Раду не так страшно.